Спасение рыбаков. Сразу две спасательных операции провели в акватории Каховского водохранилища. Сегодня утром в службу по чрезвычайным ситуациям поступил сигнал, что более 25 рыбаков дрейфуют на льдине. Их унесло на расстояние более 2 километров. На место происшествия направили спасательный катер. Всего за одни сутки удалось спасти 31 горе-рыбака. Перше тривожне повідомлення надійшло о 9 годині ранку від рибалки, якого відірвало на кризі. Він повідомив, що близько 30 рибалок дрейфують на відірваній крижині. Одразу до місця пригоди направили катер на повітряній подушці Марс-700, який заздалегідь передислокували у Васильівський район, у саме небезпечне місце Каховського водосховища. Вже о 10:45 20 рибалок вийшли у безпечне місце на березі.